Довгоочікуване дербі Ниви та футбольного клубу «Тернопіль», яким 6 квітня мала початись футбольна весна для місцевих уболівальників великого футболу, перенесли. Відповідне рішення прийняла професійна футбольна ліга. Як йдеться у рішенні ПФЛ, матч перенесли на пізніший термін в зв'язку із форс-мажорними обставинами, під якими, вочевидь, розуміються аномальні, як навесно, снігопади, які не дозволили належно підготувати тернопільський стадіон до призначеного матчу Ниви та АФК «Тернопіль». Керівництво міста сподівається виправити ситуацію до 13 квітня. Цього дня призначена наступна гра на центральному стадіоні Тернополя. Дуже великий прошарок снігу лежить на стадіоні. Занадто велика площа, щоб природнім шляхом сніг зійшов до 6 квітня. На даний час ми змогли використати тільки спецтехніку по очистці навколо поля, тому що на самому полі лежить рихлий сніг. Якщо ми туди випустимо грейдер або якийсь трактор, то ми просто знищимо поле. Відповідно, мусимо в ручний спосіб збирати сніг і сподіватися на те, що найближчим часом буде тепла погода, сніг зійде і ми підготуємо поле до ігри 13 числа. На суботу, 13 квітня, ФК «Тернопіль» планує прийняти Стрийську «Скалу». Цього ж дня Нива зіграє на виїзді в Южному проти тамтешнього «Реалфарму». У Тернополі провели традиційний щорічний чемпіонат міста з аеробіки серед команд загальноосвітніх шкіл. Як завжди, змагання прийняв Палац культури «Березіль». На його сцені за перемогу протягом 2 днів змагалося 17 команд. Ти себе почуваєш дуже здоровою, ведеш здоровий спосіб життя, мені це цікаво, хороша розтяжка, дуже багато друзів я знайшла в команді. Дуже цікаво займатися, інтересно, весело, дуже багато гарних рухів. Це рухливо, це дає рухливість життю, це мені подобається, танці – це аеробіка – це життя. Потім я би хотіла стати займатися гімнастикою і потім стати чемпіонкою. Мені дуже подобається це заняття. Як розповідають дівчата, до змагань почали готуватися іще за кілька місяців. Тренуванням присвячували по декілька годин, не шкодуючи свого вільного часу навіть у канікули. Зрештою, те, чого вони навчилися, оцінювало кваліфіковане суддівство. Серед основних критеріїв – артистичність, майстерність, а також злагодженість у команді. Аеробіка в Тернополі розвивається, і сподіваюся, з хорошими темпами, показниками будемо працювати на Україну. Переможець чемпіонату міста з аеробіки представлятиме місто на чемпіонаті України. Хто ж став цьогорічним чемпіоном Тернополя, дивіться у понеділок відразу після провінційних вістей.